9 березня в читальні Радехівської центральної районної бібліотеки пройшла прем'єра «Спогад про вихід у світ» рукописної збірки поезії Тараса Шевченка. Власну ідею цього пізнавально-просвітницького заходу для міських школярів реалізувала бібліотекар Наталія Мандюк. Бібліотечна читальня у той день зацвіла квітами українських вишиванок. У святочній одежі пошанувати пам'ять великого кобзаря прийшли і дорослі, і діти. Працівники бібліотеки з такої нагоди облаштували тут же тематичні книговиставки із шевченкових кобзарів різних видань – від мініатюрного до найбільш об'ємного. На виставках чимало книг, присвячених життю і творчості Тараса Шевченка. 3 роки тому це розмаїття поповнилось унікальною місцевою рукописною книжкою «Віршів Шевченка». Щоб нагадати юним співавторам книжки про цю знакову подію, а тим, хто не знає, розповісти, бібліотекар Наталія Мандюк у спілці з радехівчанином професором Юрієм Губені влаштували цей літературний спогад. Приводом сьогоднішньої нашої зустрічі, нашої розмови є видання з такої невеличкої книжечки «Рукописна збірка творів поезії Тараса Шевченка», яка була видана до 200-ліття від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І це цікаве видання. Тож у нас сьогодні прем'єра і спогад. Переписування від руки – це ніби забутий спосіб донести думку чи міркування. Рукописний текст – більш думливе читання. Відомо, що той, хто переписує, читає вдвічі, а ще розмірковує. Цитую автора передмови до видання «Рукописна збірка поезії Тараса Шевченка». Автор передмови до цієї збірки – професор, доктор економічних наук, радехівчанин, читач Радехівської бібліотеки, палкий шанувальник книжок, книголюб. Що про вас ще можна сказати, Юрій? Ну, любитель поїсти. Любитель поїсти. Сьогодні... Ну, веселий і оптимістичний чоловік. Це добре. І сьогодні Юрій Едвардович разом з нами. Попри свій привітний і жартівливий характер, професор Губені як науковець – людина вельми серйозна і вимоглива. А як український інтелігент і патріот – особа цілеспрямована і послідовна насамперед на ділі, а не лише на слові. Саме ці якості стали йому в пригоді у такій непростій і блискавичній справі, як видання рукописної книжки. Цей папір такий старий, як, скажімо, оці книжки, але це новий папір. Але ми спеціально замовили в одному з міст України і нам привезли тих декілька рулонів такого спеціального жовтого паперу. Також в нас шрифт спеціальний, бачите, шрифт від Шевченка, такий шрифт, яким любив Шевченко. Історія цієї книжки дуже така динамічна, вона як пісня, як вистріл, як лозунг, як щось таке палке. Ми зібралися в лютому місяці, це середина лютого була, невеличкий колектив кафедри, у нас всього-навсе тоді було 7 працівників кафедри. Ми подумали, що зробити для Шевченка. Ми робили перед тим, це не то, що ми до 200-річчя, ми кожен рік на кафедрі якусь цікаву річ проводимо до Шевченка, до Івана Франка. Цих двох великів ми вважаємо основою нашої культури. І ми подумали, що можна таку зробити гарну ідею про рукописну книжку. Я зізнаюся, що ми не виконали соціалістичне зобов'язання, бо ми хотіли, щоб було 200 переписувачів. Але ми собі поставили таку умову – нікого не змушувати, лише повідомити і попросити. І коли ми прийшли в третю школу, то Квіта Йосипівна сказала: «Квіта Йосипівна, нам треба переписати». Ми почали з дітей. «Перепишіть нам віршик від руки». І показали зразок, як це має бути. Все робилося так швидко, розумієте, що таке книжку видати за 3 тижні, ви розумієте? Там були 3 процеси. Переписування книжок, укладання творів, бо треба було, щоб твір не повторювався, комунікація, сканування, і в той же час така маленька, але дуже важлива сфера в цій частині роботи, як гроші. Треба було знайти гроші. Папір, шрифт, видавництво. Це все відбувалося, попри те, ми ходили на роботу, ми виконували свої обов'язки, і ми не є видавці, ми не професійні журналісти, ми не професійні філологи. Марта Володимирівна, яка зараз народила дитину, Солук, вона зараз з дитиною, вона взяла на себе цю координаційну роботу. Ірина Іванівна Костецька,
уродженця з Барижа, кандидат наук, франкомовна, наша працівниця, зайнялася фінансами, а я оцею організаційною роботою. 168. Ми запустили інформацію в Фейсбуці, повідомили всіх своїх друзів, і ми приймали зворотню реакцію тільки в формі електронній. Ми отримали 168 грошей. Ну, то ми майже дійшли до... Просто час нас піджимав, тому що 9 березня ця книжка вже була в нас. Ми видрукували 250 книжок, хоча ми казали, що буде тільки 200. Роздали всім авторам, бо така була умова, дівчатка підтвердять, що це правда, правда? І третя школа отримала, бібліотека отримала. Багато потім людей приходили і казали, продай нам таку книжку. Я кажу, ця книжка не продається, ця книжка пишеться від руки. Чимало старань і душі у переписування віршів до книжки вклали тодішні третьокласники середньої спеціалізованої школи з поглибленим вивченням англійської мови міста Радехова під керівництвом і натхненням їх учительки Квітослави Лівіновської. З паном Юрієм ми співпрацюємо вже багато років. І от коли пан Юрій запропонував мені і діткам третього класу, яких я навчала, переписувати поезії Шевченка, я дуже цьому зраділа. Зраділи діти. Я можу розказати, що вони переписували ці поезії на перервах. Я їх зовсім не заставляла. Я їм запропонувала. І цей поштовх, який йшов від пана Юрія, одержав відгук в їх серцях. Вони писали, за бажанням писали і передали ми оці тексти пану Юрію. І від себе особисто я хочу пану Юрію дуже подякувати. Такі проекти, така співпраця школи і вузу, я вважаю, дуже-дуже приносить такі корисні плоди. Тому що тільки освіта і наука можуть виступати як джерело боротьби пригнобленої нації проти окупантів у всі часи, незважаючи звідки йде окупація. Можуть нести і передавати те світло, світло любові до Бога, до рідної землі, до матері. Народна мудрість каже, що в дитинстві вивчене, на камені висічене. І що ми посіємо в душах наших дітей, воно зійде колись, навіть через багато років. Через 3 роки відтоді нині уже шестикласниці Вікторія Якимчук та Олеся Яворська з хвилюванням і гордістю згадують, як взялись до такої складної справи. Ці вірші, коли ми писали, ми перебирали багато віршів і вибирали, який нам припаде до душі і що нам сподобається. Я писала вірш «Тича вода синє море». Я була дуже вражена, коли я попала в цю книжку. У цей день Шевченкове слово зосталось не лише у рукописній книжці, а в душах і на устах малих школяриків та юнок-старшокласниць. Світа тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Тяжко мені сиротою на цім світі жити, свої люди, мов чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого очі плачуть, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, мов голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Про невмирущий український дух великого Кобзаря та його могутній мистецький геній палко розповідали відома радехівська письменниця Галина Свічановська,
Поетеса Галина Березюк, активіст Товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Йосип Парубочий. Вірші Шевченка, покладені на музику, звучали у виконанні Мар'яна Стефанишина, Наталії Кончук та жіночого тріо ансамблю «Коралі». Мало не кожну пісню підхоплювала слухацька аудиторія. Її молоду за те, що так щиро вона поїхала.